Петро Мальчук народився в Придністров'ї. Після закінчення середньої школи та строкової військової служби навчався у Вищій духовній семінарії в Ризі. В 1989 році вступив до ордену братів менших – францисканців. 1992 року рукоположений у священники, навчався в Римі в Папському університеті, де здобув ступінь доктора теології. Згодом працював вікарієм в парафії Святої Анни в Полонному. В 2008 році папа Венедикт XVI призначив його єпископом-помічником Одесько-Сімферопольської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні. А вже за 3 роки він став ординарієм Києво-Житомирським, за що отримав звання архієпископа. Це видатний релігійний діяч, який багато зробив для розвитку церкви, налагодження державно-церковних відносин та міжконфесійних стосунків. Це була людина, яка в собі уособлювала ось ті основні засади, які має сповідувати сьогодні церква. Він завжди був не за мир, він завжди був толерантний, він завжди був, знаєте, таким справжнім і рівнивим пастором до своїх вірян. Він знав їхні потреби, досконало знав. І він не тільки знав про них, він їх і намагався вирішувати, в чому допомагав нам. Він завжди був за діалог між владою і церквою. Світла пам'ять архієпископу, хай він спочиває з миром. Говорять, де є єпископ, там є і церква. І церква існує тільки в єдності зі своїм єпископом. Так історично склалося, що від 1925 року католицька церква на цій території була позбавлена єпископів. В 1991 році структури церкви відновлені і призначено єпископа. Останні 5 років Києво-Житомирської дієцезії керував архієпископ Петро Мальчук. Дієцезія відчуває ту втрату, осиротіла на все воля Божа. Маємо її прийняти, як християни віруємо, що смерть не є кінцем людського життя, смерть є переходом в іншу дійсність, якою є вічність із Ісусом Христом воскреслим із мертвих. Попрощатися із владикою прийшли не лише прихожани Римо-католицької церкви, а й багато житомирян, незалежно від конфесійної приналежності, влада області та міста. Віряни, прощаючись із архієпископом, не стримували сліз. Коли виходив на службу ксьонз, це сонце засівало у костелі, всі улибалися, це вічна улибка була. То щастя було для людей, коли це на службу виходив отець Петро. Дуже вічливий, дуже добрий, дуже до людей добрий. Ми його дуже любили і желаємо йому тільки царство небесне в небі йому. Тіло архієпископа Петра Мальчука буде поховано у вівторок на католицькому кладовищі Вищої духовної семінарії в Ворзелі.